Хвилястий асфальт та наскрізні дірки. Транспортний колапс на Кіровоградщині. Там 4 роки не можуть відремонтувати аварійні мости. Причину з'ясувала Олена Бринза. Це мости на трасі Н-14, що сполучає Олександрівку і Миколаїв. Асфальт хвилями, наскрізні діри та суцільні вибоїни. Таке дорожнє полотно на переправах через річку Тясмин та залізничну колію. Зараз проїхала вантажівка і ви відчуваєте, як мост хитає від вантажу. Автомобільний рух тут жвавий, адже, щоб об'їхати міст, треба подолати півсотні кілометрів. Дорога дуже ужасна, проїхати невозможно. Тут скільки раз, коли час пік йде, то тут очередь вистраюється. Коли фури, тут невозможно за ними проїхати, розбивається дорога. Страшно, тому що пішоходи там, кажуть, осипаються, ноги провалюються. Ці два мости визнали аварійними ще у 2015-му. Однак ані грошей на капремонт, ані нової об'їзної дороги досі немає. Є загроза, що можуть обвалитися. Коли, не дай би Бог, внизу їхав поїзд, а ще й пасажирський. Та й такий поїзд, теж трагедія. Машина впаде і тому подібне. В зв'язку з цим люди зібралися, щоб не допустити до цього, щоб не почати реагувати після цього і шукати винних, а просто зробити зараз, ну, щоб нас почула влада. Ця ділянка дороги вже 10 років на балансі селищної ради. Чому облавтодор передав її місцевій владі, селищний голова не розуміє. Адже капремонт шляху оцінюють у суму, яка щонайменше в 10 разів перевищує річний бюджет Олександрівки. Коштами селищної ради, бюджету селищної ради, ми не в змозі утримувати цю дорогу, по якій движуться на протязі суток цілодобово великовантажні автомобілі. Є скані і дафи, які більше 60 тонн, вони розбивають цю дорогу. Виходить, загальна вартість 47 мільйонів, це було на 16-й рік. Якщо проіндексувати його по цінах сьогоднішніх на 19-й рік, ця вартість складає 114 мільйонів. При бюджеті 16 мільйонів селищної ради, з яких 60% забирає утримання дошкільних навчальних закладів, ми не в змозі ніколи його відремонтувати. Жителі Олександрівки підписали звернення до уряду та президента з вимогою надати кошти на капітальний ремонт мостів, що є частиною дороги державного значення, а ще записали відкрите відеозвернення. Цими мостами возять дітей до школи, цими мостами мешканці ходять на роботу і додому. Ці мости з'єднують Олександрівку з усім світом. Хочемо звернути увагу на нашу проблему до того часу, поки не трапилась трагедія. В очікуванні фінансування з Києва тут продовжують латати ями і сподіваються, що кошти на рахунки впадуть швидше, ніж аварійний міст. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область.